Радий вас вітати. Я пастор Дмитро Кузьменко. І сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Сьогодні ми торкнемось однієї з книг Біблії, яка не користується великою популярністю – книгу чисел. Ця книга приділяє особливу увагу підрахункам людей, фінансів та речей. В книгі чисел є інформація про кількість людей в кожному коліні Ізраїля, а також про пожертви, які принесли начальники народу Божого для будування скині. Числа 1-2 перелічить усю громаду Ізраїльвих синів за родами їхніми, за домами їхніх батьків, числом усіх чоловічої статі за їх головами. Книга чисел потрапила до Біблії, і це є доказом того, що Богу не байдуже на кількість та точність підрахунку. Тому-то ми з вами знаємо, що в Ісуса Христа спочатку було 12 учнів, потім 70. Знаємо, що коли Він піднісся, Його проводжало 500 людей. На першому євангеліційному служінні в апостола Петра покаялись та охрестилось 3000 людей. Знаємо, що Ісус, примножуючи хліба, розсадив народ по 50 та по 100 людей для того, щоб трапилось диво. А в книзі Витриття Господь прямо наказує виміряти жертовник та порахувати кількість людей, які вклоняються в храмі. Іноді люди не надають належного значення підрахункам. Але якщо для Господа важливо знати суму приношень і кількість людей в церкві, то це має бути важливим і для нас з вами. Давайте будемо чіткими в підрахунках наших десятин та будемо уважними, як до цього уважний сам Бог. Амінь.